Привіт всім! Червень вже стукає в наші двері, а за ним жарке і сонячне літо! То нащо марнувати його на дворі, якщо можна в тиші, затишку та прохолоді насолодити свіжими грулями? Отож, незважаючи на те, запасайтесь ви кремом для засмаги чи кондиціонером, ось вам цікавинки, котрі може запропонувати літній первісток. Останнім часом нас не вельми балували стратегіями про Другу світову. Та от хлопці зі шведського підрозділу «Парадокс» вирішили нас порадувати. Нам знову довірять нести добро і справедливість по всьому світу за допомогою вже звичних інструментів – танків, літаків і армій піхотинців. Здійснювати все це ми зможемо як совуючи армії на тактичній мапі світу, так і брати над ними прямий контроль та особисто вести свої армії до перемоги. Та загалом, ця гра не надто відрізняється від своїх колег по цеху, і сказати напевно, чи варта вона уваги, можна буде вже після релізу. Наші очікування – Total World War 2. Успішні тайтли не зникають безслідно. Після успіху першої частини, продовження не могло довго змушувати на себе чекати. І ось воно! Fate знову з нами, і разом з нею нам обіцяють купу смаколиків. Практично все, що так подобалося геймерам в минулій грі, не просто залишили, а ще й покращили. Тут вам і новомодний відкритий світ з купою завдань та колектіблів. І покращена система паркуру, сюжет більш розкритий навіть підвезли. Деякі щасливці вже встигли спробувати гру під час бета-тесту. А нам залишається вже чекати на реліз. Наші очікування. Дострибнути, дострибнути, дострибнути! Хлопаки з Frogwares вже вкотре доводять, що в нас вміють робити не тільки ігри про постапокаліпсис. Їхні пригоди Шерлока Холмса вже давно покорили як вітчизняних гравців, так і закордонних. Дочка Диявола продовжує їх ігросерію. І є в них вже аж 8-ю грою. І порадує вона нас ось чим. В ній буде аж цілих 5 захопливих кримінальних справ, в котрих будуть замішані сімейні історії, сильні емоції та навіть окультизм. Та в кінці кінців, хто з нас не уявляв себе хоч раз Шерлоком і не пробував застосувати його детективний метод? Наші очікування – це елементарно, Ватсони! Ви скучили за якісними олдскульними платформерами? Якщо так, то наступний реліз червня змусить вас пустити скупу геймерську сльозу і потягнутись за кредиткою. Mighty No. 9. Це такий собі Мегамен на стероїдах. Гра пропонує нам взяти швидкий темп і прориватися крізь неї блискавичними стрибками та нищити ворогів за допомогою купи різноманітних комбо-ударів. Коротше кажучи, ласкаво просимо ностальгічні краї. Наші очікування. Mighty Мегамен. Так, це ще одна лего-гра за мотивами фільму. Так, нам знову перекажуть фільм практично дослівно, присипавши все це детальками фірмового лего-антуражу та гумору. Так, ми це все бачили вже безліч разів. І так, ця гра, скоріш за все, варта вашої уваги і заслуговує на місце у вашій лего-колекції. Наші очікування. Ходор. Лего. Марс. Червона планета, що майорить над обрієм безхмарними ночами і вабить людство до себе вже не одну тисячу років. Якраз однієї з таких ночей хлопцям з Spiders спала на думку ідея показати на Марс в своєму баченні. І воно, як на диво, досить клішейне і досить оригінальне. Як же відомо, події Техномансера відбуватимуться в тому ж всесвіті, що й минула їх гра – Марс Варлокс. Протагоніста молодого техномансера Закерію закинуть в горло війни за воду, що спалахнула за 200 років після колонізації Червоної планети. Загалом гра обіцяє порадувати нас цікавим сеттингом та сюжетом, проте ми радимо все ж дочекатись релізу, лиш тоді вирішити, купувати гру чи ні. Наші очікування. Mars Warlocks 2. Початок літа радує, як іменитими тайтлами, так і новинками. Хоча навіть вже можна побачити початок звичайного літнього ігрового застою. Тож буде час і на ігри, і на свіже повітря. З вами був Порадник Геймера. Текст писав Роман Береговий. Читав Михайло Карпань, а монтував Богдан Зіновий. До зустрічі в липні!